Тим часом Херсонщина вже від сьогодні у червоній зоні. Проте обмеження не такі суворі, як під час минулого локдауну. Працюють торгові центри та ресторани, але всюди запитують у відвідувачів сертифікати вакцинації чи тести. Тож нині у пунктах щеплень ажіотаж. Олена Горячева розкаже більше. На Херсонщині червона зона та в медиків центрів вакцинації гаряча пора. Кілька десятків людей вишикувались для щеплення в найбільшому торговельному центрі області. Чергу займали о пів на шосту ранку. Аншлаг тут в останні дні перед оголошенням в області локдауну. Я працюю водителем Херсон-Москва. Сьогодні приїхав з рейсу і вирішив, тому що з 21 числа границю пересікають, потрібно, щоб вакцина була. Це дуже велика черга. А от тільки що я пішла в магазин, без справки не пускають. Що вакцинированные. Я, как бы сказать, будущий отец, и я должен обезопасить как бы и здоровье, и своей супруги, и своих будущих детишек. У торговельному центрі працюють магазини з одягом. Вхід вільний, але на касі не розраховують без сертифіката вакцинації або тесту. Відкритий центральний ринок Херсона. Адже 90% співробітників та більшість орендарів вакциновано, запевняє дирекція. Промисловна група працює тільки вакциновані. Ми у всіх перевірили ці самі сертифікати. Є у вас сертифікат? Так. Ну, наша прививка. Дуже багато, якщо ми одразу вакцинували, там, я кажу, у нас з июля місяця, там 40-60 чоловік приходять. Ходила, то на прошлой неділі було 102. Продавчиня Олена щепилась, бо хоче працювати, та нарікає, покупців дуже мало. У нас на ринку людей нету, вони не ходять, а зараз взагалі ходити не будуть. Є смисл закритися і піти додому. Требую, щоб ми требували в них теж сертифікати ці, там, або саму там, бумажечку. Відчинені і ресторани, персонал вакцинований. Про щеплення запитують і у відвідувачів. Ми спрашуємо чоловіка, вакциновано чи ні. Чоловік відповідає, або да, або ні. Мы говорим, если да, пожалуйста, проходите. Есть люди, которые вакцинированы и у которых есть сертификат на желтой бумажечке, вот это вот напечатанный, да. Но в дію он не подтягивается. Зважаючи на вихідний день, із транспортом у місті проблем немає. Вимога одна – водії мають бути вакциновані, а пасажири – лише на сидячих місцях і обов'язково в масках. Вийшов транспорт на всі маршрути по місту. Є незначні порушення, вже зафіксовані, є навіть штрафи за сьогоднішній день. За добу в Херсоні інфікувались понад 400 людей, 17 померли. Наймолодшому було 29 років. Дві міські ковідні лікарні майже заповнені. Хворих везуть до інших районів. Ми стараємось працювати так, щоб вивільняти ліжка для тих пацієнтів, яким вкрай потрібна госпіталізація. Дуже швидко наступає період перехіду із стабільного стану в нестабільний. На апаратах штучної вентиляції немає ні єдиного пацієнта, який був вакцинований. У Херсоні працюють 12 груп протиковідного патруля. За перший день жорстких обмежень складено понад 20 протоколів за порушення карантину. Олена Горячева, Даніл Сліж, «Факти», ICTV.